Як часто ти безсилий падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, як часто плакав, зовсім безнадійний, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав. У відчаї ти стомлений сльозами, ставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі за горами, чи радість, чи зітхання самоти. Ти був веселий, так, ти усміхався, ніхто не бачив відчаю душі, а людям ти щасливий всім здавався, і тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він мовчав, ти довіряв йому, і кожний день ти відповідь чекав, утерши сльози, випрямляв спину. Бог вірний своєму слову, ти це знав. Безліч чудес у світі він чинив і у житті й тобі допомагав. Ти бачив вже багато див. Чому ж він зараз довго так чекав? Минали дні, а може й місяці, а ти усе сумний йшов по житті. Нічого не мінялося, чому? Де відповідь важлива так тобі? Ти цього вечора не мав вже більше сліз, хотів побути з Ісусом вдвох, тримаючи ще віру в кулаці, шепнув: «Хай буде воля твоя, Бог!» Сльозу останню витер рукавом, накрившись ковдрою по вуха натягнув, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок, пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв. Це незвичайний був для тебе день. Бог на благання відповідь послав. Ти ввечері щасливий дім прибіг, і з вдячними сльозами на очах твій вірний Бог тобі ж все допоміг. Але чому так довго ти чекав? Чому він не подав тоді руки, коли вночі ти плакав і благав? Коли ти ж більш нема... Коли ти більш не міг іти, останню краплю віри ледь тримав? Чому? Ти оглянись назад, на шлях, який ти щойно подолав. Нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов ставав. Якщо б він відповідь дав в перший день, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо б ти подякував лишень, та величі Господньої не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, коли прослив ти слізно «поможи». А хто слова утішення послав? А хто ж тихенько прошептав «іди»? І усміхатися хто допомагав? Коли слізьми затьмарувався зір, все надто складно, чоловік сказав, а Бог тобі шептав «ти вір». Його ти голосу тоді не розрізняв, чи то поплутав з покликом душі, Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь, він не мовчить, це тільки ми не розуміємо його. Він промовляє, дає сили жить, та шепоту не чуємо того. Чекаємо від Бога ми ознак і падаємо, коли чудес нема. Але чи будемо вірні до кінця, коли нам не видна його рука? Коли усе зруйнується навкруг, чи будемо Богу вірні ми, як Йов? Як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будемо прославлять Христа любов? Тому випробування Бог дає. Чи витерпиш його ти до кінця?
Чи будеш вірний, коли все впаде? Тоді отримаєш вінця. Бог не запізниться, Він часно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те, що встояв ти в життєвій боротьбі. А може Він чекає, доки ти смиришся, в Божі руки все віддаш. Бог завжди хоче нам допомогти, та ми не хочемо дух смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе здолають сумніви, сумнів спробує чи страх, ти просто оглянись, Бог поруч йде, і вся підтримка у Його очах. Тоді, коли безвихідь, Бог прийде, чи зрадить той, хто в муках пролив кров? Він сам тебе за руку поведе. Найбільша в світі – це Його любов. Амінь.